загальною формою, визнаною формою наукового обміну є видання реферативних журналів. Це вже понад 200 років. Але багато змінилося за цей час, і змінюється форма видання реферативних журналів. Я почну з історії. Що нас спонукало в 93-му році почати видання реферативного журналу? Ми одним із перших в Україні почали працювати з міжнародними базами даних. Ми передбачували видання Інституту наукової інформації Current Complex. Ми детально аналізували цей журнал і виявилось на період 94-го року, що кількість відсотків українських видань в цій реферативній базі даних на 94-й рік складав 4,2%. Нам здалося, що це дуже мало. І тому ми вирішили за подання нашої президії нашої академії наук, давайте ми будемо видавати як доповнення вже до світових баз даних ті видання, які виходять в Україну. Тоді ми розпочали це видання. Спочатку це окремо наш інститут, а зараз ми працюємо, тісно працюємо, і видання не було можливо без Національної бібліотеки України імені Вернадського. Що представляє зараз наш журнал? Це і паперове видання, 4 серії. Звичайно, головне – це реферативна база даних під назвою «Клініка наукова», яка виставлена на вільному доступі на сайті бібліотеки України імені Вернадського. Скільки ми журналів реферуємо? Не всі. Приблизно 900-950. Це майже всі журнали Національної академії наук України і ще 400-450 – це видання вищих навчальних закладів України, університетів. Ми провели аналіз. Нас заклали договори про інформаційну співпрацю з більшістю академічних інститутів, з великими університетами про інформаційну співпрацю. Таких договорів у нас 500 різних договорів. Що ми виявили? Ви знаєте, на сайті бібліотеки України існує статистика доступу до повнотекстної бази даних. Які журнали користуються найбільшим попитом? Звичайно, там є перекуси. Чомусь найбільш популярний журнал – це вісник агротехнічного університету. Більшість його, він товстий, там багато про ландшафтний дизайн, про все, що завгодно. Але багато і про інформатику. І ми виявили, що 95% журналів, які потрапляють до тих, що реферуємо, є вперше в цих рядках. Так що вони майже співпадають. Якщо взяти перші 900, то це наші журнали. Те, що нижче, яких звернення за рік. До перших журналів складає на тиждень 12-14 тисяч, а деякі 2-4 звернення на рік до цього журналу. Таких в нас немає. Вони і не йдуть на співпрацю. Ми намагалися видавати його і англійською мовою, не пішло. Тому що якість рефератів така, що представити їх без редагування неможливо. Тому ми видаємо, які це повинно бути електронне видання. Які можливості створює для наукової роботи, для науковців? Це перше, це проведення наукометричних досліджень. Ми проводили аналіз, все ж таки наш інститут займається проблемами інформатики і як розвивається інформатика в Україні. І ми, на превелике жаль, побачили, що починаючи з 2011 року почався спад. Спад публікацій в галузі інформатики. Спад по захисту дисертацій, по монографії, по періодичним виданням. Це загально. Але виявилось, що в цьому напрямку є деякі напрямки, розвиваються дуже швидко. Всіх турбує зараз питання інформаційної безпеки. І ось ця галузь інформаційної безпеки, вона зростає швидко. Критерії які? Кількість статей, захищених дисертацій, монографій, зростає кількість журналів, спеціалізованих журналів, чудових журналів, які потрапляють до перерахованих списків, там все є. Це зростає. Програмування. Всі займаються зараз софтом. І менше зусиль, і все. В галузі програмного забезпечення також зростання. Не таке швидко, 5-10% на рік зростання публікацій. Але напрямок, який швидко спадає, це хард, це
те, що колись називали обчислювальна техніка, засоби обчислювальної техніки у спадання. Ну це звичайно. В Україні зараз майже зруйнована ця галузь, ми нічого, майже нічого власного не виробляємо, крім спеціалізованих пристроїв. Це невеликий жаль. Але це чітко фіксується. І дисертації, і монографії, все. Ще великий, дуже цікавий момент надає така велика реферативна база даних. В ній зараз вже біля 800 тисяч записів, це з 98-го року. Пошукати можна знайти все, якщо треба знайти. Це мережа співавторства. І ось коли ви знаходите, з ким працює академік Згуровський, так чітко можливо визначити, з якими науковими школами вони працюють. Згуровський, Палагін, Палагін, Петров. Чітко можливо визначити наукові інтереси академіка Коваленка, Сергієнка, все чітко визначається. Ви починаєте наукове дослідження, з якої теми? Ви можете чітко визначити ваше місце, з ким ви повинні працювати. Наукові школи чітко відслідковуються. І все ж таки, це наша головна база даних, база даних, це електронні видання. Що фіксує ще база даних? Це, на превеликий жаль, велика кількість повторів. Коли вони є у різних журналах, це неможливо. Коли вже ти звузив до окремих рубрик і робиш пошук за ключовими словами, так ти знаходиш публікації. Автори змінюють положення. Перше, на друге, третє, на четверте, все. Змінили два слова в рефераті. Але та стаття та ж. Ми робимо тут, мабуть, не демократично. Ми робимо, дивись, реферат номер такий-то. Після цієї статті. Коментарів ми не даємо. Ми не представляємо реферату такої статті. Ми кажемо, подивитися вже на таке, що було. Таких зараз, ну, відсотків 10. Ну, і багато. Це особливо, ну, такі провінційні видання. Мені треба швиденько захистити дисертацію. Я опублікував, що була кількість. Я зробив. За назвою нічого особливо нема. Ну, два-три слова, ти перестав. Але коли ти вже дивишся по базі даних, зробив пошук, ти знаходиш, що вони повторюються. Це також ефективний пошук підвищення якості наших видань. Цим ми повинні боротися. Такого бути не може, неможливо. Повинні бути оригінальні публікації. І це піднімалося це питання, що кількість журналів у нас дуже багато. Такого не може бути при такій кількості. Журнали виходять нерегулярно. Вони не потрапляють до реферативного журналу. Якщо він прийшов за тримкою на півтора-два роки після видання, ми включаємо тільки до реферативної бази даних. Вона все витримає. Так? А друкувати тут ще затримка на квартал, і буде новітня інформація з відставанням на два роки, такого ми не робимо. Ми просто їх відсіюємо. Приносять пачку журналів, 12-14 журналів. Хтось знайшли спонсора, це чудово знайшли, але ну, таке бути не може. Якщо середній вік посилань в галузі інформатики, в наукових журналах світового рівня складає півтора роки, а в нас видається цей журнал з затримкою на два роки, ну, і тут треба зробити так, щоб ця база даних була, як ми задумали, як доповнення до світових баз даних. Ми намагаємося встановити співробітництво з світовими базами даних. Давайте, ми починали з Вініті, зараз вам щось відомо вам причин, ми активізуємо цей процес, як доповнення до того, що було видано. Ми згодні представляти цю інформацію англійською мовою. Зробити так, щоб про досягнення наших держав знали, щоб ми могли встановлювати контакти. Це повинна бути допомога всім науковцям, аспірантам, ну, хто стає в науку. І, звичайно, відомим фахівцям. Все. І зараз, ну, важкі часи, ну, спадає передплата на друковану версію, але кількість звернень до електронної бази даних, вона постійно зростає. Дякую за увагу.